Британія проти Росії. Чи призведе справа Скрипаля до нових санкцій? Як активісти в Україні виборюють безкоштовні ліки для хворих на рак? Модно і здорово. Вертикальне фермерство у берлінському ресторані. Отруєння подвійного агента Скрипаля. Чи призведе це до рішучої реакції Заходу? Наприклад, до запровадження нових санкцій проти Кремля. У НАТО вже оприлюднили заяву, яку підписали усі члени Альянсу, про те, що, цитата, цей напад однозначно є порушенням міжнародних правил і угод. Доправлення бойової нервово-паралітичної речовини під час нападу на суверенного члена НАТО, я вважаю, у 21 столітті підпадає під 5 статтю договору НАТО – збройний напад на члена Альянсу. Тому, звісно, тут слід залучити НАТО. Я не маю сумніву, що посли Північно-Атлантичного блоку в Брюсселі розмірковуватимуть, як висловити солідарність із Великобританією. Зрештою, йдеться чи не про перший випадок використання зброї масового ураження в Європі проти мирного населення. Розроблено в Радянському Союзі нервово-паралітичну речовину «Новачок», а вона вражає нервову систему та призводить до відмови внутрішніх органів, не можна прицільно застосувати лише проти конкретних жертв. Отруєння отримали не лише Скрипаль, його донька та один з поліцейських. Неприпустимо, що за оцінками експертів, хімічна речовина, через яку 3 людини вже лежать у лікарні, ще 30 людей звернулися по медичну допомогу, цілком могла вбити сотні людей. І використали цю речовину біля дитячого майданчика. Якби в той час там хтось грався, могли б загинути 30 чи 40 дітей. Це абсолютно неприйнятно. Саме тому реакція Лондона настільки різка. Правляча партія Великобританії, консерватори, закликають спинити Росію. Ми знаємо про шпигунство і хакерство росіян у Німеччині, де Росія нині дуже активна. Ми знаємо про агресію Росії в Україні, вбивство кількасот людей на рейсі МH17 в небі над Україною, анексію Криму, напад на Грузію, замах на життя прем'єра Чорногорії. Можна наводити ще багато прикладів. Обриси російської агресії вже давно вимальовуються, і ми повинні її зупинити. США, Франція та Німеччина заявили про свою солідарність та засудили Росію у зв'язку з отруєнням. У Парижі Еммануель Макрон пообіцяв якнайшвидше оголосити спеціальні заходи у відповідь на справу Скрипаля. Проте усе буде залежати від дій самої Терези Мей. Якщо реакція Лондона обмежиться видворенням 23 російських дипломатів, то й від союзників Британії не варто очікувати більшої рішучості. Тим паче на тлі Брексіту, коли Великобританія готується вийти зі складу ЄС. Від активності Івана Зеленського з Кременчука, по суті, залежить життя понад 3000 хворих на рак крові по цілій Україні. Він керівник благодійного фонду пацієнтів «Крапля крові», яка контролює державні закупівлі ліків і забезпечує доступ хворих до життєво необхідних препаратів. Таку діяльність Іван розпочав майже 10 років тому, після того, як сам випадково під час щорічного медогляду на роботі дізнався, що має хронічну мієлоїдну лейкемію, тобто рак крові. Коли я дізнався про хворобу, звісно, це був шок. Мені на той час було 34 роки, я працював, у мене була улюблена робота, займався спортом, грав в баскетбол. Я, ну, як завжди, як всі хворі, думаю, що це, мабуть, якась помилка, там щось треба перездати, якісь аналізи, все відкотиться назад. Але ж, на жаль, нічого не відкочувалось, і реально ті аналізи, які я здавав додатково, вони також підтверджували мій діагноз. На той час у державі вже існувала програма безкоштовного лікування таких хворих, як Іван. Але на практиці доступу до препаратів для всіх не було. Програма покривала потребу лише третини хворих, та й то не на цілий рік. Смисл нашого лічення – ні одного дня пропуска. Сенс нашого лікування – жодного дня без ліків, а їх закуповують лише на 7 місяців. А що нам ще 5 місяців робити? Ми економимо, щоб зекономлену дозу розтягнути на 12 місяців. Іван переконаний, раніше проблема була не стільки у відсутності коштів у державі, скільки у непрозорих процедурах закупівель і корупції на всіх рівнях – від оголошення тендерів до доставки препаратів у лікарні.
Нині закупівлі здійснюються через міжнародні організації. Вони ж надають гранти для таких пацієнтських об'єднань, як «Крапля крові», аби ті контролювали надходження препаратів до кожного пацієнта. Ті люди, які ніколи не вірили в те, що держава може забезпечити онкохворих ліками, не вірять, думають, що це буде там на 1-2 рази і все. А я ж кажу про це, що це буде довго, що це стабільно, що держава як-то планує. То коли оцей момент сам, коли людина переходить із зони зневіри в зону віри, да, і починає нам допомагати, і сама вже стає таким, ну, доволі впевненим оптимістом по поводу там свого лікування і одужання. Це мені доставляє дуже великої радості. Таким чином Іван згуртував навколо своєї організації близько 10 активних пацієнтів з Кременчука. Контроль за закупівлями і доступом до ліків – це лише частина роботи, яку вони роблять. «Крапля крові» також веде переговори із фармацевтичними компаніями, аби ті знижували ціни на нові препарати. Тоді держава могла б їх включити до нацпереліку та закуповувати для хворих. Іван також разом з іншими організаціями пацієнтів моніторить подальші реформи у медичній галузі. Іван насправді є одним із активів, так сказати, цієї організації з постійно генеруючими якимись ідеями, цілями, напрямками. Ну, тому не чекаю, щоб там хтось його підтягував, а він, ну, намагається вести також цю організацію. Життя Івана доводить, рак не вирок особистому щастю. Вже з діагнозом він одружився і відчув радість батьківства. А ще, каже, став більш чуйним до чужого горя. Я відчував собі сили, і тому я підтягував, старався знаходити все більше і більше пацієнтів для того, щоб їх якось заражати цим позитивом. І мене надихало це, тому що я відчував, що навіть в такому важкому стані, коли в тебе онкологічний діагноз, ти можеш приносити користь людям і може навіть більше, ніж тоді, коли ти не хворієш. Батьки? Свіжішим салат і бути не може. Ресторан «Good Bank» у Берліні вирощує зелень прямо в себе на стінах. Листя салату зрізають на очах у клієнтів та одразу подають до столу. Так зване вертикальне фермерство дозволяє зберегти зелень свіжою, а також скоротити витрати на транспортування та пакування. Але головне – прозорість виробництва харчів, яка завойовує довіру споживачів. У місті ми мусимо вживати багато продуктів, привезених здалеку. Тому приємно знати, що тут вони просто зі стіни. Замість сонячного світла – світлодіоди. У ресторані кажуть, що не використовують жодних пестицидів. Салат дозріває 4 тижні, врожай збирають двічі на день. Утім, не все можна виростити на стіні. Адже, наприклад, помідорам потрібно значно більше часу для дозрівання. Good Bank намагається купувати решту інгредієнтів у власному регіоні, щоб підтримати місцевих фермерів.